В Італії заарештували українку Ларису Москаленко, бронзову призерку Олімпіади 88-го року з вітрильного спорту у Сеулі. 50-річну жінку звинувачують у викраденні дітей. Як таке могло трапитись, дивіться у сюжеті Нелі Терешко. 25 років тому Лариса Москаленко прославилася завдяки вітрильникам, здобувши бронзову медаль на Олімпіаді в Сеулі. Зараз її ім'я на перших шпальтах завдяки яхтам. Колишня олімпійська призерка тепер власниця компанії, що здає в оренду яхти на Сицилії. Італійська поліція знайшла за чистим фасадом бізнесу брудний. Водний транспорт українка нібито здавала міжнародній злочинній групі, що викрадала дітей. В основному на замовлення одного з батьків, які при розлученні не могли поділити чадо. Ларису Москаленко арештували разом із 6 іншими підозрюваними – 3 італійцями, 2 норвежцями і шведом. В Палермо була база діяльності організації. Тут і аеропорт, і всі умови для матеріально-технічного забезпечення злочинних дій – від закупівлі зброї до викрадення дітей. Слідчі з'ясували, перше викрадення неповнолітньої дитини угруповання успішно здійснило торік і продовжило в тому ж дусі. Виконавцями викрадень були колишні спецпризначенці. Остання операція зірвалася, бо поліція нібито вчасно прослухала телефонну розмову Лариси Москаленко з одним із співучасників. У ній начебто йдеться про хабар працівник кам причалу, які за гроші мають мовчати про те, що і кого побачать на яхті. Ларисо, кажи, я слухаю. Скажи, як це все працює? От, наприклад, коли ти виходиш в море, а потім повертаєшся, то ти пришвартовуєшся до них? Все дуже просто. Ти можеш з ними спілкуватися, спокійно себе поводити, можеш подарунок запропонувати. А що за подарунок має бути? Це гроші чи якась річ? Ні-ні, тільки гроші. Гроші і ще раз гроші. І не буде ніякого контролю, проблем та несподіванок. Даси ж їм 20 або 30 євро, то для них це буде достатньо. Ось сайт компанії Москаленко – Sicily Rent Boat, з офісу якої тривали перемовини. До цього ж офісу намагалися додзвонитися і ми, однак слухавки там зараз ніхто не бере. Українські дипломати поки що коментувати ситуацію не хочуть, поки не з'ясують усіх обставин. Неля Терешко, інформаційна програма «Сабуція».